Вітаю, це новини на каналі Южинського телебачення. Сьогоднішній випуск вам представлю я, Олег Максименко. На початку коротко про головні теми. Сміття біля Талігульського лиману. У Южинській громаді ліквідують стихійні звалища. Нове обладнання в міській медустанові. Відтепер у лікарні зможуть робити складні операції. Генеральна репетиція Дня міста. Усі заплановані заходи відбудуться за планом. Біля Талігульського лиману розпочали ліквідовувати сміттєзвалище. Багаторічна локація зі сміттям утворювалася протягом багатьох років. Після об'єднання земель в Южинську громаду території зі звалищем інспектували спеціалісти профільних управлінь. Підрядна організація вже приступила до прибирання однієї з проблемних ділянок. За процесом спостерігала Ірина Ботнар. Талігульський лиман. Ліквідація сміттєзвалищ. На узбережжі Талігульського лиману третій день працює техніка. Трактори розчищають місцевість від сміття. Роботу виконує одеська компанія ТОВ «Еколідер». Зверху ми подивилися, це було одне, а коли вже копнули, то вийшло зовсім друге. Тут роками скидували цю свалку, тому якісь терміни встановлювати неможливо. Ну, хоча так приблизно, якщо сказати, то тут на місяць, на півтора, це тільки ми розмовляємо про цю определену свалку. А що далі буде, ще не знаю. Зараз на території Южинської об'єднаної громади існує 45 сміттєзвалищ. Роботу з ліквідації їх розділили на етапи, розповіла начальниця відділу екології Южинської міськради Надія Мічуда. В рамках першого етапу – знищити 8 звалищ на узбережжях Талігульського лиману та Сичавського ставу. На їх прибирання з міського бюджету виділено 450 тисяч гривень. Это и природно-заповедный фонд, и это еще прибрежно-защитная смуга водного объекта. То есть на такой территории, в принципе, запрещено складирование отходов или свалок, наличие свалок. Здесь недалеко есть источник, который впадает в Талигульский лиман. И то есть все, что здесь находится на этой свалке, перегнивает и попадает в воду, попадает в грунт и идет дальше в Талигульский лиман. Это вода со всей этой гадостью, со всеми этими вредными веществами попадает на дно, проходит через естественный фильтр, такой как мидии, а потом выявляются различные проблемы у людей. Це сміттєзвалище знаходиться неподалік житлових будинків села Кошари. Скільки воно існує, ніхто точно сказати не може. Аби тут знову не з'явився смітник, потрібно перетворити його на місце відпочинку, так вважає староста села. Дивлячись на таку роботу, яка зараз проводиться, і коли буде ліквідовано це сміттєзвалище, то я думаю, нам необхідно тут зробити маленький парк із дитячою площадкою, щоб, йдучи навіть з тим кульком сміття, який хотіли б сюди викинути, подивилися, що тут відпочивають діти, і пішли, заключили договір на вивіз сміття, і все-таки його кинули у сміттєбак. Тому я думаю, що ми ще зберемося робочою групою і подумаємо, як ми це зробимо. Будемо звертатися, мабуть, до підприємців, щоб допомогли нам у цьому питанні. Є у нас комунальне підприємство «Южне узбережжя». Будемо з ними обговорювати це питання. А на зиму, поки зараз буде ліквідовано, також думаємо якось обвалувати цю територію, щоб не змогли туди заїздити машини і знову не скидати туди сміття. Після ліквідації 8 сміттєзвалищ на узбережжі лиману та ставка управлінці складатимуть план наступних дій. На прибирання всіх 45 сміттєзвалищ на території Южинської ОТГ потрібно близько 3,5 мільйонів гривень, підрахувала комісія. Міська лікарня поповнилася новим обладнанням. До лікувального закладу Южного 23 вересня привезли пересувну рентгенівську установку. Завдяки електронно-оптичному перетворювачу лікарі зможуть проводити складні операції при переломах кісток.
Працівники міської лікарні під наглядом інженера з Києва вивантажують дороге обладнання. Лікувальний заклад 23 вересня привезли електронно-оптичний перетворювач. Апарат використовуватимуть в операційній для рентгену травм. Обладнання, яке ми сьогодні одержуємо, частину обладнання, яке ми сьогодні одержуємо, це мрія кожної лікарні. За допомогою цього апарата це проведення оперативних втручань на кістково-м'язовій системі. Складність обладнання дуже висока. В Одеській області такого обладнання немає. Систему мають встановити у відділенні інтенсивної терапії. До електронно-оптичного перетворювача згодом мають привезти спеціальний операційний стіл. Після проходження навчання лікарі зможуть працювати з сучасним обладнанням. Це інженер. Він буде проводити навчання. Я йому не підпишу документи, поки він не буде проведено навчання, поки він не прийме заліки у рентгенологів, у рентгенлаборантів, хірургів. Апарат електронно-оптичного перетворювача закупили за кошти міського бюджету. Його вартість складає 3 мільйони 600 тисяч. Апарат відповідає потребам сучасної операційної та реанімаційного відділення, кажуть в Южницькій лікарні. День міста відбудеться за планом. У міському палацу культури тривають генеральні репетиції, на головній площі встановлюють концертні майданчики, а у виконкомі вже відбулось традиційне нагородження кращих працівників громади. Рок, хор, салют і концерт очікує на южниців 25 вересня. Вечірня програма запланована відразу на трьох локаціях. Спочатку навпроти палацу будуть виступати талановиті южниці, потім хор «Вірьовки». Їх локація на Верхніх Фонтанах. Сцена на головній площі міста – це для рок-гурту. Рокери виступатимуть навпроти ФСК «Олімп». Ми готові. У нас все обладнання професіональне, все заізолірване, все закрите, води не боїться. Тобто ми строїли в дощ, сніг, нам все одно, в мороз, наприклад. Це сцена 8 на 6, день, ну, сутки, грубо говоря. Сцена Палацу культури заповнена творчими колективами. Тут готуються до виступів на церемонії «Подія року». Нас об'єднала Україна. З такою назвою відбудеться урочиста програма. Перше за кілька років на южниців очікує святковий подарунок від порту «Южний» – запуск фейерверка. Святкова програма завершується подарунком морського торговельного порту «Южниця» фейерверком. Ми підбирали музику під фейерверк і нам сказали, що нам треба підібрати музику на 7 хвилин. Чесно кажучи, це дуже такий дорогий подарунок від порту для нашого міста. Це буде цікава програма. 7 хвилин – це дуже довго. Церемонію нагородження цього року провели в сесійній залі напередодні Дня міста. Запросили і Валерія Горбатка, другого директора Одеського припортового заводу. На урочисту церемонію приїхали офіційні особи від районної ради та обласної адміністрації. Нагороджували тих, хто мав вплив на розвиток міста. Город розвивається во всіх направленнях. І при цьому він розвивається в непростій ситуації, яка є в нашій країні. И тем не менее находят ресурсы городской совет, жители города находят ресурсы, потому что без жителей это ничего не бывает. И город развивается. Поэтому я желаю всем жителям здоровья и дальнейшей жизни в хорошем, прекрасном городе, который за такой короткий срок, в общем, развился на очень хороший уровень, конкретно в нашей стране, в тех условиях, в которых мы жили и работали. Я сегодня получил первую відзнаку від вашого міста. Вот. И мне очень приятно. Тепло разливается. Я архитектор, а каждый архитектор, он амбициозен. Он мечтает реализовать свои проекты, чтобы они были самыми лучшими. И он мечтает о том, чтобы они были полезны людям. На протяжении 17 лет я отслеживаю и чувствую, что мои сооружения здесь, в городе Южном, востребованы и содержатся в идеальном порядке. По-чесно. И, звичайно, я не знала. Мене запросили, попередили, що я маю бути тут. Це дуже по-чесно бути серед таких відомих людей, серед таких людей, які створили наше місто, які були засновниками нашого міста. Ну і, звичайно, в такій компанії дуже круто бути. Я працюю в школі мистецтв з 99-го року. Я маю два колективи.
один колектив, зразковий колектив спортивного бального танцю ліцей Южненської школи мистецтв. І другий колектив – театр бального танцю «Fly Dance» Палацу культури «Дружба». Творчу частину нагородження забезпечили колективи Палацу культури «Дружба». Заходи 25 вересня триватимуть з самого ранку, а основне розпочнеться о 15:00. У великій залі міського палацу культури відбудеться урочистий концерт «Подія року». Вхід буде вільний, проте через карантинні обмеження наповненість зали має бути не більше 50%. Далі заходи продовжаться на площі Перемоги. О 17:00 – перегони малюків. О 18:00 – церемонія нагородження та гала-концерт учасників фестивалю конкурсу «Місто талантів». Далі естафета привітань перейде до Національного заслуженого академічного хору імені Вірьовки о 19:00. О 20:30 на всіх чекатиме виступ рок-гурту. Завершиться свято о 22:00 яскравим феєрверком. Отже, всіх южненців вітаємо, бажаємо веселих святкувань та гарного настрою. Побачимось на святі. Все буде добре.